Арбітри чемпіонату світу скаженіли. 47 компенсованих хвилин за 3 матчі. Відома клаусула за Мудрика та чергові заборони від FIFA. Мої вітання, друзі, Макс Калідай, тут на трибуна, говоримо про головні новини з чемпіонату світу і не тільки. Поїхали. Почнемо ми з Михайла Мудрика, бо стало відомо, які ж відступні в контракті футболіста. Контракт у нього, нагадаю, до 26-го року, якщо вірити Трансфермаркт. Тож, яку котлету клуби мають відвалити, якщо не хочуть слухати Палкіна, Сирну і компанію про повагу до Рінатіка? Віктор Вацько трішки привідкрив завісу. За його словами, у новому договорі 21-річного футболіста, який він підписав у лютому, є клаусула, і вона становить 150 мільйонів євро. Також Вацько додав, що зараз у гірників немає конкретної пропозиції від інших клубів щодо трансферу українця. Цікаво, чи повага до Рената теж прописана в контракті? Ціна на Мудрика 50, повага до Рената 70, повага до Палкіна 20, повага до директора з футболу 10. Добре, нашого такого клаусулу підписав. Ого, як же набувають ціну. Але давайте будемо відвертими. Ну, Михайло якихось грошей та й коштує. Мені дуже сподобалось пояснення від Дім Поворознюка, чому Мудрик може стільки коштувати. Дімону, схоже, треба йти в піарники Мудрика. Ну, з Роналду порівняв, 50% справи зроблено. Але насправді в такому віці грати на такому рівні – це вже серйозно і це вже круто. Тому віримо, що все-таки якийсь новорічний промокодик клуби АПЛ отримують і зможуть Мудрика взяти за лямів 60-80. Ну що, полетіли до чемпіонату світу. Вчора відбулось 3 поєдинки. Го по порядку. Англія знищила Іран 6-2, але цей матч почався не з того, а з дуже розумного перформансу іранців, які не співали державний гімн, здається, в протест нинішньої влади країни. Сильна і правильна позиція, ми вже говорили раніше про те, що нічого терористам топтати одне поле з нормальними людьми. І футболісти Ірану показали справді хорошу позицію. А потім ще й були слова їх капітана. Ми повинні визнати, що умови в нашій країні неправильні, люди ними незадоволені. Перш за все, я хотів би висловити свої співчуття всім родинам загиблих в Ірані. Вони повинні знати, що ми з ними, ми їх підтримуємо та співчуваємо. От така іронія. У капітана Ірану яйця є, на відміну від нідерландців та інших. Це ж різні ситуації. Про яйця ми сьогодні ще поговоримо. А поки ж матч. Англія на ізі перемогла Іран 6-2. Дуже переконлива перемога підопічних Саутгейта. Парадокс цього поєдинку заключається в тому, що Англія, якщо судити по XG, не награла на 6 голів. XG Англії 1,5. Фактично, Іран в цьому поєдинку був тим же катером, ну, в плані того, що не зрозуміло, чим вони займались на футбольному полі. Загалом же цей матч був достатньо дивним. Багато парадоксів було. Спочатку залагав додаток FIFA і вболівали не змогли на стадіон потрапити, але ця ситуація, як на мене, читається. FIFA навмисно то зробила, аби на початку матчу, на його початок, не потрапили фанати і не змогли побачити, як організатори заборонили різні пов'язки на себе одягнути капітаном і так далі. Ну а потім 24 компенсовані хвилини у сумі в матчі. 24 хвилини. Головний арбітр матчу Рафаель Клаус додав до першого тайму 14 хвилин, а до другого 10. У першій половині зустрічі це трапилося через затримки після травми голкіпера іранців. Він зіткнувся з захисником своєї команди та розбив ніс. Знаєте, друзі, мені так просто було перемкнутись з УПЛ на чемпіонат світу, бо по факту одне і те ж саме. Говоримо не стільки про футбол, бо такі зараз гучні вивіски Катар, Еквадор, Англія, Іран. Говоримо не стільки про футбол, як про скандали, яких просто ціла купа. Тому, знову ж таки, мені було дуже легко перемкнутися з УПЛ на чемпіонат світу. Втім, друзі, у мене є для вас лайфхак, як не сильно засмучуватись під час цього мундіалю. Дивіться матчі хлопаків. Перший поєдинок нашої команди відбудеться вже завтра у Києві. І якщо вам цікаво, де саме, якщо ви хочете цей матч відвідати, то залітайте в мій інстаграм, я вам про це там детально розповім. Матч же цей буде проти збірної коміків, і там буде дуже гаряче. Тож, якщо цікаво, гайда в інстаграм і гайда дивитись хлопаків. Посилання на ютуб-канал, якщо що, також є в описі
під цим відео. А далі був матч Сенегал-Нідерланди. Там з точки зору боротьби було цікавіше, але номінальні гості все ж перемогли 2-0. Цей матч дивував в тому плані, що Сенегал навіть більше моментів мав і до останніх хвилин, і XG, але знову ж таки все вирішують європейські топчики, Де Йонг і так далі. Знаєте, мені, друзі, здається, що якби Садіо Мане був на полі, матч би міг скластись зовсім інакше. Але маємо, що маємо. Хоча, знаєте, я, мабуть, зрозумів, чому Сенегал був таким крутим. Фанатів їх бачили? Це щось з чимось. Просто вау. Ну і куди ж без фірмового вже на цьому мундіалі трешу? Спочатку футболісти Нідерландів відмовилися одягати кепу пов'язку з написом One Love, бо в такому випадку він був би на гірчичинку вже з самого початку. Як на мене, позиція футболістів трохи дивна. Ну, типу, одягніть ви ці пов'язки, і що ваш капітан, ви будете в рівних умовах, але при цьому ви покажете свої сталеві. FIFA і ці от катарські дискримінанти, вони будуть душити до кінця. Вони збірній Бельгії навіть форму заборонили. Якщо не знаєте, то FIFA звернулась до представників збірної Бельгії з проханням замінити дизайн виїзної форми національної команди. Причиною став напис Love на внутрішній стороні футболки. Також FIFA просить прибрати райдужні кольори з форми. Друзі, мені здається, всі збірні мають об'єднатися і влаштувати для FIFA якийсь протест-перформанс. Бо це вже переходить відверто всі рамки. Я дуже сподіваюся, що в сьогоднішніх матчах такого трешу буде куди менше. А поки ми на ці цікаві матчі чекаємо, до Favbet залітаємо. Там на часі вихід нової серії прокачка тачки для ЗСУ. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні Сили України повинні бути мобільними. А отже, Favbet вирішив допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки в описі під цим відео. Ну і заключний матч вчорашнього дня. США-Уельс. Там трешу, здається, не було. Ну, крім 9 компенсованих хвилин. При тому, що зупинок у матчі було на одну максимум. Американці та валійці розписали мураву. Цьому матчу, звісно, передувала фірмова валійська традиція. Дивно шикуватись на командне фото, креатив, але згодьтесь, прикольно. По цьому поєдинку все цілком логічно. Нічия по ходу гри читалась, і те, що Уельс у другому таймі відігрався, це загалом логічно, як і те, що це зробив ніхто інший, як Гарет Бейл. Валієць заробив пеналь і спокійно його реалізував. Не думаю, що ці збірні далеко заїдуть на цьому турнірі, але хтось з них точно вийде з групи. Англія 200% вийде з першого місця, а хто буде другим? Той, хто більше заб'є Ірану. Який з вчорашніх поєдинків вам сподобався більш за все? І які матчі сьогодні, друзі, ви будете дивитись? Про це пишіть в коменти, а потім одразу таки ставте вподобаєчку за це відео і підписуйтесь на канал, аби бути в курсі всіх новин, головних новин по чемпіонату світу. Макс Коляда, YouTube Канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, друзі, і па-па!